Цього року в Україну прийдуть два нових штампи грипу, а також повернеться вже знайомий вірус Каліфорнія. Спалах захворювання в санепідемстанції передбачають уже наприкінці листопада, на початку грудня. Вірус грипу, пожалуй, самий непредсказуемый возбудитель, з которым ми имеем дело вообще человечества, поэтому у него свои законы и свои правила. Он придет, когда придет. Но мы должны быть готовы уже начиная с конца ноября. Головна небезпека грипу – в його ускладненнях, які можуть навіть привести до летального результату. Захворювання передається повітряно-крапельним шляхом. Заразитись може кожен. І якщо найближчим часом у ваші плани не вписується лікарняний, а в бюджет дороге лікування, про профілактику грипу слід замислитись вже сьогодні. Один з найефективніших способів захиститись від грипу – це щеплення. Лікарі радять вже починати боротьбу з грипом, адже зараз найсприятливіший момент. Особливістю прививки є ще те, що для того, чтобы она начала работать, нужно время. Дело в том, что вводя антиген в организм человека, мы, в общем-то, заставляем его вырабатывать, обучаем, как правильно реагировать на инфекцию. Вот этот процесс обучения, скажем так, он занимает порядка 3 недель, когда сформируется иммунитет именно к вот этому гриппу, который ожидается будет в этом году. Для успішної профілактики грипу слід дотримуватись низки умов, найважливіша з яких – попередня консультація і огляд у лікаря. У Слов'янській всі 9 амбулаторій мають кабінет щеплення. Також існує ряд вимог до самої вакцини і умов її зберігання та транспортування. Варіантів кілька. Либо они приходят, покупают в аптеку, и у них там есть специальные сумки, холодильники для одной ампулы. Вот туда кладется термоэлемент, кладется доза вакцины, и человек идет в поликлинику. Второй вариант – это человек оплачивает в аптеке, а аптека оставляет нам в амбулатории на ответственное хранение несколько доз вакцины. Видає документ, що чоловік оплатив цю дозу, він приходить, показує, ми його прививаємо. Назви вакцин незмінні – це Флюарекс, Ваксігрип, Інфлувак та Інтанза. Склад у всіх вакцин ідентичний. Назва і ціна залежить від фірм-виробника.